Привітулі, мої кітюнечки, кітюни. Як бачите, ми у мами. І, чесно говоря, поїздка ця не запланірована у нас вийшла. Потому как в связи с, в свете всех этих событий, про які наверняка вы каждый из вас уже слышал, вот, про военные действия, які у нас происходят по всей стране, тепер не тільки на Донбасі, по всей Україні, вот, у нас була вынуждена эвакуация из зоны отчуждения. Вот в 5 утра нас подняли, даже не в 5, чуть-чуть позже, в 5.15 или в 5.16 утра мені перезвонив наш начальник и сказав, що повна евакуація. Вот, вивозили люди людей автобусами, у кого не було своєго транспорту. У нас свій транспорт, поэтому ми поїхали своєю машиною. В общем, все самое необходимое взяли, вот приїхали до мами. Мама розказує, що у них тут теж з утра вже були слышні обстріли по-українськи, як це, обстріли. Вот, и летали и военные самолеты, и вертолеты. В общем, короче говоря, творится ужасное. Ніколи не думала, що це произойде з нами. Ніколи в житті не могла подумати, що це буде, що це случиться. Всі надіялись все-таки на те, що мирним путем це все урегулюється. Вот, що можу сказати? Я можу сказати одно, я в шокі. Я в шокі, страшно, страшно, обідно. Потому що у кожного із нас були якісь плани, були якісь надіжди на будущее. Сейчас це все рухнуло. І коли воно встановиться, все неізвісно. Потому як я розумію, що це все тільки начало. Як-то так. В общем, не знаю даже, що вам даже говорити. От не знаю. Я взяла в руки телефон, думаю, надо записать, хотя бы, по крайней мере, сказать, что к чему и почему, потому что многие из вас мне прям вот в личку пишут, звонят, голосовые шлют. Спасибо вам большое за переживания, китюнечки, спасибо за поддержку всем, кто переживает и кто вместе с нами воспринимается как свою боль. Это очень дорогого стоит в такие минуты поддержка ваша. Я надеюсь на то, что у нас не будет пропадать связь, что у нас с интернетом не будут перебои. И я смогу хоть понемножечку каждый день вам что-то как-то освещать, какие-то события. Сейчас, в данный момент, у нас все спокойно, тишина под Киевом. Не знаю, як буде вечером, як буде ночью. Ми от всі на сумках, на от чемодани, все зібрано на всякий случай. Куди біжати, куди йти, ніхто нічого не знає. Опять же, дуже великий був сьогодні поток машин, з Києва виїжджали люди, і в основному, якщо присмотреться, то в машинах сиділи діти, в основному з дітьми. Виїжджають, вивозять дітей. Куди їдуть, в яку сторону, непонятно. То лі к югу, то лі за границю, то лі на западну. Ну, по крайній мірі, ми двігались в сторону Києва, і нам навстречу вони їхали от, по цьому маршруту. Чому вони на север їхали? Тому що ми з Чорнобиля їхали на Київ. Їхав прям поток машин. Може бути, в села близлежащі, не знаю. Ну, по крайній мірі, ми виїжджали, коли вже собрались і виїжджали із зони, то у нас вже стояли, понятне діло, що повним ходом у нас все вже воєнний город повністю з воєнними і все таке. В общем, подробності розказувати, наверно, не можна і не маю права, і, наверно, і не треба. І я думаю, може бути, навіть це я лишнє щось сказала. Ну, тут і дураку, понятно, раз евакуація, то значить там якісь є свої види на це місце і на то, що вони повинні тримати оборону. Вот, китюньки. В общем, як-то так. Не нахожу собі місця, не знаю, мене просто... Я настільки ошеломлена цими событиями. Буквально вчора ми сиділи і поздравляли зямуху мою з 23 февраля, тому що ви знаєте всі, що він служив в Совєтській армії, в Мурманській. И мы даже как-то немножечко отметили это событие, и Кира зашла до нас. В общем, я к чему говорю, она, кстати, тоже была военнообязанной, поэтому это тоже ее праздник. Ну, она, конечно, уже давным-давно снялась с учета, но тем не менее.
Ми вчора буквально розговарювали, і Зямуха каже: блін, каже, ну, дівчата, ви как би з цим не шутіть, должны бути собрані чемодани на всякий случай, тому що мало ли що. Ми поржали над ними, сказали: ой, да ну що ти починаєш, ніхто нічого, ну куди-то ти що, ну нічого не буде. Ну, тим більше там у нас, в нашій стороні, значить, в Чорнобилі, ну хто туди, кому хто позариться. Тут же діло не в позариться, тут діло в них там свої, как би, ви ж розумієте, да? Свої какие-то стратегічні, як це, тактичні вопроси вони рішають, да? Поэтому мужчину надо слушати. Вот скільки в мене раз було таких случаїв, ситуацій, що я його не слухала, а получалось так, як він говорив, тому що він мудрее, він старший, він мужчина, він опитний. Вот. И если бы вы бачили, как я собиралась утром, это просто смех на палке. Я не знала, за что мне хвататься, потому что тут надо медикаменты все взять с собой, потому что вы знаете, что я на таблетках, что я гипертоник, мне надо и ту таблетку, чтобы у меня под рукой была. И Зямуха у меня тоже таблетки принимает. И, значит, и медикаменты собрать, и какие-то теплые вещи взять, потому что на улице не лето. И в якусь обувку покласти, не знала, що класти, щоб це все влізло в один чемодан, тому що багато вещей, звісно, не захотілося це брати, все. У нас там, в принципі, ну що дома, ну там такого нічого цінного та й нету, по большому счету. Ну телек разве що, ну телевізор ми не забирали, звісно, оставили все. Коротше говоря, Кіцюні, скажу вам так, що приїхали до мами, сидимо тут у неї, собрали чемодан, тривожний чемоданчик, так називаємо. Все у нас вже упаковано, спаковано на всякий случай. Якісь мінімалістичні з собою такі нехитрі продукти у нас, там тушонка, якісь бублики, сухарики, знаєте, які не скоро портящіся і які можна їсти не готові, да, відкриві. Ми коли їхали через Бородянку, остановились в супермаркет, зайшли, ну от, щоб купити сигарети, там, знаєте, кое-що, там, якусь тушоночку взяти, на всякий случай, ну, щоб валялась в машині і щоб була, от, как би, знаєте, от этом тривожном чемоданчике, от, тому що предупредили всіх, що должна бути з собою запас їди, якийсь запас води, їда должна бути така, яку вже можна без приготовлення приймати, так сказати, і не заморачуватися приготовленням. Поэтому вот мы решили заехать. Была невелика очередь. Пока вот мы там уже ходили, конечно, очередь побольше стала, потому что это самого-самого срання было. Но все цивилизовано, без паники. Все по очереди заходили, покупали. Продуктов вал, полки не пустые. Все есть. И крупы, и хлеб, и колбасы, и все. Вот. Так что ажиотажа никакого нет. Ну, по крайней мере, в Бородянке. Не знаю, как после того, как мы уехали, что там сейчас вот как бы, да, происходит. Но везде как бы и по радио объявляют, и по телевизору, что не паникуйте, продуктовые запасы есть, все будет, ничего не исчезнет, не переживайте, все будет хорошо, банковская система работает как бы отлично, можно рассчитывать обезналом по карточке, хотя мы переживали, что карточку могут не принять, а потребовать только наличку. Слава Богу, не потребовали, бо у нас налички с собой просто не было. Вот, ну как-то так, Кіцюнечки. В общем, вроде бы как бы так вот вкратце я вам объяснила ситуацию, яка сейчас происходит лично с нашей семьей. Конечно же, каждый в каких-то областях, каких-то районах, все может быть у кого якось так, у когось по-другому. Например, вот я там на Туську сегодня глянула, из Мирнограда, которая Натусенька наша, Наталі. Вот, вона говорит, что у них все спокойно, что у них, вот я вийшла до окна глянуть, что тут я. Ну, поки ніх не літають самоліти, тому що от ми приїхали, все время курсували самоліти туди-сюди, воєнні в небі, вертольоти літали. От, зараз спокійно, тишина, ніде нічого. Не знаю, як буде на ніч, як буде ночью, чи це вже буде під утро, тому що, як опит показує, що обично відбуваються всі обстріли в утренні часи, такі, знаєте, в 4-5 часов утра, коли люди якраз крепко спять. Вот, ну, будем надеяться на лучшее. Посмотрим, поживем, увидим. Очень хочется мне, конечно, думать про то, что это
що це закінчиться як можна скоріше, но. Це тільки начало, к сожалению. Так що не бачить мені мою ромашулечку, не бачить мені мою вілесечку. Літом, я так розумію, що ми туди не попадемо. По відеосвязі ми сьогодні не раз созванювались, і мене просто серце кров'ю обливається. Я так ждала літа, я так ждала цієї поїздки, що коли я поїду до них. Вот, подкупляла якісь там ігрушечки, там ромашульки, там то-то, то все. От даже давеча я вам показувала, що я купила в супермаркеті вилочки з ложечкою, я їх забула даже забрати оттуда. Представляєте, з Чорнобиля осталось все дома. Ну, надіюсь, що воно все там буде, тому що, ну, на що там зариться у нас, раді Бога, ну, що там, холодильник винесуть продуктами чи що. Нема що брати такого нічого, звісно ж. Вот. А потому что все как у всех. Ну что, постельное белье, полотенце. Короче говоря. Так что надеюсь, что все останется на местах и что нам разрешат вернуться туда. Потому что все-таки мы же все на работе считаемся. Это государственное предприятие. Причем это предприятие стратегического назначения. И як, коли нам розрішать вернутися туди, на свої робочі місця, непонятно. Ну, от якраз вихідні дні йдуть, от, може за ці 2-3 дні якось ситуація розродиться, знаєте, будемо знати, на якому ми світі, от, і може бути в понеділок розрішать нам заїхати обратно. Не знаємо, нічого не знаємо. В общем, отак от. Доложила вам обстановку. По мере возможности, конечно же, буду вам снимать, но, честно говоря, очень обстановка не располагає до того, щоб я не то, що викладувала влоги, а знімала їх. Для того, щоб їх виложити, їх спочатку зняти треба. Вот я просто уже решила, що я должна це зробити, хоча дуже не хотілося, не було настроєння. Абсолютно нема ніякого настроєння, повірте, кіцюньки. Вот. Но все-таки, наверное, мне надо будет каждый день с вами общаться, потому что я знаю, что может кому кто-то радуется, может кому-то пофиг, но я знаю, что много из вас будет переживать за нашу семью. Вот. Впрочем, как и за всех, наверное, жителей мирных. Как-то так. Все, Гитю, не будем до свидунькаться. Бажаю вам мирного неба над головой, чего и себе очень этого бажаю и желаю. Все тогда. Целую, люблю. Ваш Целион.